Замість жовтого квитка – мобільний додаток. У Дніпрі впроваджують електронні спецбілети. Вони відображатимуться на смартфонах містян. Так хочуть скоротити живі черги за перепустками. Подати онлайн-заявку можна як фізичним особам, так і організаціям. Поля, які необхідно заповнити, лише прізвище, ім'я, по батькові, мобільний телефон, електронна пошта, адреса реєстрації. Потім необхідно завантажити фото документів. Це може бути або водійське посвідчення, або фото паспорта першої сторінки. Після цього документи перевіряє наш центр адміністративних послуг, і вам після прийняття заявки буде повідомлення, чи маєте ви доступ до свого спеціального квитка. Ми побачили достатньо великий наплив громадян. Скопление граждан в местах пункта выдачи, ну это связано там с различными причинами, в том числе, что очень много появилось физических лиц, то есть имеется в виду, что люди стоят за одним, за двумя пропусками.